Всім привіт! Сьогодні випущу малесеньку таку серію. Розпаковка товарів, які я заказав з інтернет-магазину. Зараз покажу вам, що я конкретно заказав. Заказав небагато, але запчасті необхідні. Це шруси, там, бочонки всякі. От, заказав отакий ось шрус. Я купив машину, він же в мене глючив. А потім я подумав, а чого міняти один? Міняємо всі. Так що з інтернету дозаказав те, що мені не вистачає. Та там я вже не пам'ятаю, що я заказував. Там багато тушок в коробці, теж не пам'ятаю, що то таке. Ладно, витягую тут все з багажника і розпаковую. Заказав я восьмерочне, це коректор фар, щоб регулювати фари. Мені не треба ці всі шланги, треба самі оці механізми. Бо хтось доставав акумулятор, вони зразу біля акумулятора і тріснули, і вся жидкість вилилась. Кстати, хто знає, що в неї заливають? Бо тут якась жидкість була голубенька залита, я думаю, може це антифриз якийсь. Хтось говорить залити тормозну жидкість сюди, ну тормозна жидкість, я думаю, роз'їсть. Напишіть в коментарях, що можна сюди заливати, бо тут нема. Я от купив, вона недорога, восьмерочна, вона підходить і на Славуто, ну самі ті штучки. Бо з фарами треба робити в дальнішому щось, бо вони не дуже світять. Я так підозрюю, що це щось штатне. Присосочку. Тут в мене маленька вмятина на машині. Захватив, щоб дернути, може вона поможе. Не поможе, то я потім до майстра з'їжджу і виправлю. Силікон взяв для стекла. Буду ще далі щось з лобовим робити. В інших серіях побачите, я буду його допрацьовувати. Бачок. Я не знаю, на що його взяв. Я дивлюсь, у нього качество таке не дуже. Ну, я щоб додумати, чи його ставити, чи ні, бо в мене нормально. Шрус. Так, давайте з меншого почнемо. Що входить на менше? Непогано запакували. О! Опорні підшипники. У мене вже ті стукають, я буду робити повністю ходову, все нове хочу переробити. Ну такі середні, я не скажу, що вони дорогі. Два опорних підшипника. Кришку трамблера новеньку взяв. Колись пригодиться. Це на коробку передач сальник. На кулісу, куліса, що переключає. У мене там вже напилення масляне таке пішло. До зими треба ще замінити, щоб зимою мати вже спокій. Подушку мотора. Підшипник ступічний. Отбойник амортизатора. На коробку. А ні, це на ручник. Чехол новенький. По 15 гривень, що тримають полку, завіси полочки задньої, що ходить, пластмасові. Це, кстати, дефіцит в магазині, в нас ніде я не можу таких знайти. Пробка бідона. Хомути взяв. Да, хомути шруса пильника. Взяв 4 штуки. Один поводок на полочку, щоб був на запас, бо теж в нас в магазині їх нема. Вони недорогі, там по 20 гривень. А, і USB-ха. Не знаю, що то за USB, бо пише на ній 12-24 вольта. Не знаю, то скільки, можна ж заряджати телефони чи ні, чи якісь ноутбуки. Треба замірити, буде скільки вольтаж на них іде. Так, а тепер цікаво, що в цій упаковочці. Так. Як її розпакувати? Так.
О, тут купа приколів. О, та сама фірма Шруси. У мене вже їх 4 штуки, можна вже міняти. Це є пильники ступічного підшипника. Всякі ручечки такі. Це що таке у нас є? А, це задній підшипник. В інтернет-магазині він дороже, взяв все в комплекті. Сальники, гаєчки, вже все входить. Взяв один, бо в мене ще нормальні задні. То в випадку чого, щоб я мав на заміну, щоб не бігав потім. Так, тут їх якісь схемки. Взяв задні світильники, бо хто може замітити, в мене ззаді вони не світять. Пробку на коробку. Кстати, їх в магазині теж в нас нема. Такі сальнички отут. От, кріпеж під полку. Це десь в салону це йде. Да, вона, то що треба. Її не вистачає в салоні. Дивіться, яка гарненька. Воздухозаборник назад пасажира. І кріплення під неї. Ну, не буду розпаковуватися, кріплення. От приблизно як вона має бути. Тут ще квадрат має бути, щоб тримати чехол коробки передач, це що йде. Ну я її не заказав, видно забув на сайті. Ну і кріплення, я не знаю, які сюди кріплення йдуть. Чи то мають бути якісь заглушки, чи що. Хто там встановлював таке, напишіть мені, які то мають бути тут кріплення. І не знаю, може зробити ще, поки не встановив два підстаканника, що було, бо немає. Я думав, тут ще якісь підстаканники будуть, а це просто невідомо що. По шрусах. Шруси, вроді би, такі непогані. В комплекті зразу тут все йде, і пильник, і мазута до них. А, і в комплекті вже йдуть навіть ці, бачите, а в інтернет-магазині не писало. Ну, стяжки. І сам шрус. Файно упакували все так. О, це зовнішній. А ми подивимося на внутрішній. Так, да, внутрішньому то саме все йде. О, пружинки, все в комплекті. Все в маслі. Що новеньке. От, пружиночки, шайбочки, все йде в комплекті. Штопорні кольця. Ну, досить непогана фірма. Бо в мене тільки один стукає. Я ще купляв машину, я вже замітив, що він стукає. Ну, скільки вже їздить і все одно. Я його навіть піднапрягав як сильно. Ви ж бачили по відосах, там і дріфт, і ще щось. Він не розвалюється. Але хрустить в поворотах. Кстати, на рахунок у цих пильників їх не ставте. Я як буду встановлювати, я вам покажу, що їх не стоїть ставити. Вони закороткі. Треба ставити дев'яточні, восьмерочні. Вони ідеально сюди ставляться, підходять. Бо оціво, наскільки я пам'ятаю, їх встановлювали колись. В поворотах воно часом лопає, і вода попадає, і кінець приходить тим шрусам. А дев'яточний він більший і ширший. Він підходить, нічого там не бракує йому. Я не знаю, для чого вони це в комплектах дають. Це на мусор піде. По світильникам задньому, це ж задні. Задні ці, підсвітка номера. Теж мені цікаво, ставити звичайні лампочки, чи поставити вже діодні. Кому як подобається, напишіть в коментарях, що краще, діоди чи лампа накалювання. Бо в комплекті тут нема, бачу, лампочки.
В наступному відео я буду це все устанавливати на свій автомобіль. Щоб цю установку вам не пропустити, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ставимо пальці вверх. Всім пока.